Усім добрий день, всіх вітаю на своєму каналі Злюка і Ко. Сьогодні всі мої хлопці порозходилися по роботах. Мене залишили на господарстві як особу, яка не придатна до праці. Залишили мене поливати бетон. Чим я оце і займаюся. Вже 3 годину поспіль. Десь кожні півгодини виходжу. І оце лю. Сили ще немає навіть цю поливалку тримати. Бо сьогодні тільки перший день, як така температура більш-менш. Вранці була 37,2. До вечора подивимося, що буде. Дуже ще стараюся себе не нагружати домашніми справами, тому що нелегко. Так що, щоб не застоювалась рідина у мене в легенях, в мене оце таке заняття. І з користю для справи. Так, доробили вчора цей бік повністю. І до кінця зараз пройдемо. Так, це була перша сторона. Можливо, тут ще й куча якихось недоліків. Робимо як вміємо. Так, задня сторона залишилася ще не залита. Якраз вона буде робитися тоді вже одним, так би мовити, махом. Бо і цемент у нас закінчився. Якраз туди треба не менше 15 лантухів десь. Так що, поки що так. Це перший бік вже зроблений. Такий це матиме вигляд. А самий перший ми робили, це така тераска. Ось такий вона матиме вигляд. Далі тут, де земля, планується потім ще заливатися бетоном, частина двору. І це така платформочка тераски. Так, це, так би мовити, передня сторона, тобто фасадний бік хати. Так, тут якраз у нас вистачило і цементу, і сил у хлопців уже до половини якраз сторони. І так якось, що вже всі поморилися, і якраз і матеріал закінчився. Так, заливало все, оці всі дюри, де були такі отвори, де зачищалися в глибину дуже, тому що багато гризунів. У нас якраз тут живе сусід, як я вже колись говорила в якомусь відео, який тримає купу свиней. І в нього ж, відповідно, і зерна багато. Він ставить там якісь... Взагалі, я так зрозуміла, що мишами не займається. Але недавно там я почула, що він збирається там якісь відлякувалки ставити, якісь ультразвукові, то це взагалі шикарно. Він буде від себе відлякувати, а ми будемо мишей ловити в себе в подушках, так як ми їх ловимо ціле літо. І цілу весну, і то раніше були по осені, ми ще йшли в хату, а зараз вони будуть у нас, в цьому році вони були у нас круглий рік. Так що, щоб уже я ловила мишу в себе в ліжку, то такого не було. Це перший раз у мене таке було. Як ото кажуть, все буває в перший раз. Я надіюсь, останній. Все-таки робимо надійно від мостку, то може ж так не лізтимуть, як лізли раніше. Так, користувалися ми ось таким цементом. Цемент 500.
Дуже гарно він себе зарекомендував, так що можна працювати для таких робіт навіть без пластифікатора. Тому що пластифікатор теж дуже дорога штука. Так, ну покажу вам, не знаю, чи тут видно нахил. Не знаю, якось не дуже. Що такий ракурс, ну дуже і не візьмеш. Є тут нахил, щоб стікала вода в будь-якому випадку, щоб не попадала під хату. Навіть якщо сніг буде замітати, щоб він сходив. Так, оце так, виведений кут. Виведений кут. Так, зараз я покажу. І ще, ой, дуже так гарно. Тільки що чуть не зробила шпагат волочковий на цих усіх кучах. Ну, хто не бачив моє попереднє відео, скажу, що прокопувались ми дуже глибоко. Дуже. Це діло індивідуально, дивлячись, в кого який стан хати, в кого які ґрунти. Ну, ми копали, глибоко прокопували спочатку дерновий шар ґрунту, потім у нас он там купа черепиці було, якогось кирпичного бою. Ну і копалося глибоко. Глибоко копалося. Я вам скажу, чоловік потрудився дуже. Дуже йому вдячна. Молодець він у мене. Так. Потім засипав він глиною, потім ще гран відсів. Ну і розстелили пінопласт. Ну, більша частина в нас екструдованого, це вже трохи не хватило, то докупили вже такий звичайний. Плівка для гідроізоляції надійної. Ну і я йому казала, щоб менше йшло бетону, може давай сюди, щоб не було цього такого відрізку, що ще бетоном туди треба заливати. Може ми засипемо його гранвідсівом. Він сказав ні, оцей зуб, так він би його назвав, оцей такий виступ повинен для кращого щеплювання і щоб взагалі було, щоб все супер. Ну, так якось так. Як то кажуть, як уміємо, так і робимо, як робимо, так і вміємо. Ну, робимо для себе, стараємось. Робить він це вперше в своєму житті. Ну, звичайно, що будівельні роботи виконував, але від мозку робить перший раз, бо, як то кажуть, хата одна. І хочеться зберегти її, бо навряд чи буде інше. Так, ну, потім я її ще трішечки, як то кажуть, у нас на Полтавщині при апараті побілю, чи колор якийсь візьму. Ну, вона в мене до цього була такого кольору зеленого яблука. Потім я її обдерла під фасадні роботи, але не сталося, бо почалася війна і ми всі у відчаї, які там фасадні роботи. Які там фасадні роботи. Не знали що, не знали як. І ноги терпли, і волосся сивіло. Дай Бог, що так хоч обійшлося у нас тут. Але я бачу багатьох людей. Це не зупинило. Люди таке будують, що дивишся не просто так, як життєву необхідність, а будують такі хороми і такі палаци, що ну я не знаю. Я не знаю, люди не задумуються ні над чим, то вже ж хай будують, то хай будують. Якщо є за що будувати. На мою думку, краще було б допомогти армії. Але то вже таке. Людям свого ума не вставиш і нічого не докажеш. Всі, хто розуміє цю ситуацію, то розуміють її адекватно. Ну, наразі все. Не буду сюди вмішувати якоїсь іншої інформації, ні про що інше. Показала чисто конкретно, як робилася відмостка. Ну, далі буде вже
про відмостку остаточне відео, як вона вже буде повністю готова. І я вже зроблю пробіжку марафонську по всьому периметру будинку. Наразі всіх вітаю, всім кажу до побачення, до нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки, прокоментуйте щось. І всім па-па!